ІПО-арт та глинотерапія. У Дніпрі працює безкоштовний табір для дітей, які постраждали від війни. Окрім кемпу, малих та дорослих консультують психологи, проводять різноманітні майстер-класи та навчання. Родзинка табору – іпотерапія. Детальніше у сюжеті. Пані Олена разом із сім'єю переїхала до Дніпра у 2022 році з окупованої Луганщини. Сина відправила до табору, щоб трішки відволікти від війни та додати його життя позитивних емоцій. Все пройшло чудово. Гліб навіть не телефонував, не спрашував, там, коли ти за мене забереш, там, щось там. Ну, нічого не питає. Він виходить такий активний, веселий. Ну, по ньому дуже це помітно, що йому це дуже подобається. У Дніпрі табір розпочав свою роботу у червні цього року. Минуло вже дві зміни. Кількість місць обмежена – лише 20. Пріоритет надавали дітям військових та переселенцям. Зараз, на жаль, ми маємо таку дещо проблемку, виклик, щоб діти спілкувалися офлайні. Це живе спілкування, саме табір і наш центр дає таку можливість, щоб діти проводили більше часу в комунікації один з одним. Як показує досвід, це вже у нас друга зміна і старт зміни, і фініш – це як два полюси. Ми бачимо результат нашої роботи, і дітки виходять вже відкриті, комунікабельні. І над чим ми з командою працюємо. У таборі з дітьми працюють психологи, проводять арт, глину та іпотерапію. Дітям найбільше подобається відвідувати коней. Діти спілкуються з тваринами. Коли їздять верхи, діти кажуть, що коні їх веселять та заспокоюють. І взагалі, чим більше радощів, як конотерапія, тим більше внутрішніх опор у дитини долати стрес та наслідки війни. У кінному клубі 7 коней та 1 поні. Діти їх годують, гладять та навіть їздять верхи. Власниця клубу впевнена, у дітей з тваринами особливий зв'язок. Діти дуже чутливі і вони можуть вербально спілкуватися з конями, тому що в них не закрита ще, не закриті як дорослі. Вони дуже емоційні, вони показують свої емоції. Він його погладив, вони поспілкувалися, там щось на вушко сказали. Чекаючи своєї черги, діти час даремно не витрачають. Грають у настільну гру та малюють. Софія зобразила коня, на якому хотіла покататися. Я малювала верховину, вона мені дуже сподобалась, тому що вона висока і гарна. Це верховина, це другі коні в стайні і дощ. І це травичка зелена. Евеліна вже мала досвід верхової їзди. Незважаючи на це, дівчина все одно хвилюється. Я відчувала страх, бо я боялася, що кінь мене може скинуть, що я впаду. Але потім я зрозуміла, що кінь дуже хороший та він не скине мене. Мені дуже подобається мій кінь, він такий красивий. Доки працівники думають про наступну зміну, у центрі голосами дітей організовують психологічні консультації, майстер-класи та заняття з швидкочитанням. Антоніна Чайко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».